Виставка робіт молодої художниці Вероніки Дядюк та діток з аутизмом, яких вона навчає. Ініціатором цієї виставки стали мама дівчинки з аутизмом Вероніки Дядюк, Вікторія Дядюк і я, голова благодійної організації «Зернятко» Людмила Івашенко. Тому що те, що ми бачимо, те, що роблять і створюють наші діти, це дуже важливо для нас, для дітей, для наших і для суспільства. Сьогоднішнім заходом ми хочемо показати, як важлива соціалізація дітей з аутизмом. Тому що кожен з них має талант, має свої потреби, має мрії. І це доводить наша художниця молода, але дуже така талановита Вероніка Дядюк. Своїм прагненням і стремлінням до малювання вона підходить ближче до суспільства. І вона знайшла таким чином себе. І своїми майстер-класами, своїми заняттями вона вже допомагає дітям з аутизмом жити повноцінним життям. Вони розвиваються, соціалізуються, адаптуються. І це дуже важливо. Тому що таким чином ми бачимо, що все можливо і все реально. Головне – знайти більше часу, допомагати цим дітям, і все буде добре.